величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні в нас буде знову консервація. Якщо в наявності є багато огірків і не знаєте, що з них зробити, тоді пропоную приготувати дуже простий, смачний салатик. Я буду готувати на 2 кілограма огірків, я вже ось їх помила, прибрала ось ці хвостики. І, до речі, для цього салату краще вибирати ті огірки, що побільше, тому це такий чудовий спосіб реалізації вже таких перезрілих, переросших огірків. І також буду використовувати моркву. Моркви в мене тут 300 грамів на 2 кілограми огірків, також вона в мене вже очищена. І тепер потрібно це все діло нарізати. Нарізати потрібно на терці для моркви по-корейськи, або ось використовуючи ось таку овочочистку. І ще такий невеличкий момент, обов'язково слід перевірити, щоб у огірків не була гірка шкірка. І якщо буде занадто багато насіння в огірках, то їх теж краще не використовувати. У мене у огірку ця частина, що в ній насіння, я її пропускаю, не буду використовувати і далі ось нарізаю. Усі овочі я вже порізала, ось на хвилиночку відставляю і відразу буду готувати маринад. У мене цукор 100 грамів, сюди додаю столову ложку солі, сюди приправу для корейської моркви 15 грамів, далі по 100 мг соняшникової олії та 9% оцету. І обов'язково ще буду додавати часник. У мене невеличка головка, я пропустила його через прес, викладаю сюди. І залишилось все добре вимішати. Маринад переливаю до овочів. І добре все вимішую. І тепер салату потрібно дати час трохи настоятися. Накрити мисочку потрібно кришечкою або харчовою плівкою, відправити у холодильник і годинки 2-3, в принципі, буде достатньо. Салат у мене простояв у холодильнику майже 3 годинки. Я ось уже підготувала банки, я їх добре помила содою і простерилізувала. Також щось залила кип'ятком кришки. І далі овочі буду розкладати по банках. В результаті в мене ось вийшло 4 півлітрових баночки. І далі ось цей маринад, що залишився, його теж потрібно рівномірно розподілити по всіх банках. Потрібна буде кастрюлька, дно обов'язково слід застелити рушничком. Переставляю сюди банки. Далі прикриваю кришками. З банками я вже перенесла на плиту, тепер буду наливати воду. Холодну воду наливаю так, щоб вода доходила до плечиків банок. На плиті я увімкнула середній вогонь і мені потрібно довести все до кипіння. Після закипання вогонь зменшую до маленького і стерилізую 15 хвилин. Після цього банки потрібно закатати, перевернути, накрити і залишити до повного охолодження. У мене все готове, із моєї кількості продуктів виходить рівно ось 4 півлітрових баночки. Салатик смачний, готується абсолютно нескладно, зате взимку смакуватиме просто чудово. На сьогодні в мене все, я хочу всім подякувати за увагу, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Бажаю, як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.